"Народний фронт" послідовно виступає за закріплення в Конституції курсу на членство в ЄС та НАТО. Ми вимагаємо проголосувати їх вже цього тижня. Це реалізація волі українського народу. Більшість українців підтримують вступ до НАТО. Євроатлантична інтеграція України – безальтернативний, незворотній курс, який розпочав прем'єр Арсеній Яценюк у 2014 році. Окрім внесення змін в Конституції, ми ініціюємо офіційне звернення Верховної Ради до НАТО щодо надання Україні плану дій щодо членства в Альянсі або іншого юридичного обов'язкового прискорюючого механізму набуття членства. Сьогодні ми зареєструємо проект відповідної постанови. У 2008 році Арсеній Яценюк, як спікер нашого парламенту, підписав звернення до НАТО про ПДЧ разом з президентом і прем'єром. Тоді регіонали заблокували парламент. Через 10 років ми повинні дати зелене світло плану дій для членства в НАТО, і Україна буде членом НАТО. Очевидно, що підмоги потребує не лише Україна, посилення потребує і саме НАТО. Сила цього альянсу в колективній безпеці – це опора вільного світу. Україні потрібен план-графік євроатлантичної інтеграції. Сьогодні парламент і Кабмін наполегливо виконують план реформ для асоціації та зони вільної торгівлі з ЄС. Уряд Арсенія Яценюка в рекордні терміни виконав план дій щодо безвізу. Ось як має працювати влада. Точно так само ми плануємо виконати план дій щодо набуття членства в НАТО.